Народний фронт вже третій рік закликає ухвалити текст нової Конституції. Ми говоримо не про незначні зміни, а про цілісний документ, який відповідатиме сучасним викликам, що постали перед нашою державою. Насамперед, йдеться про виконання волі українського народу, закріплення в Конституції мети членства в НАТО та Євросоюзі. Окрім того, лідер Народного фронту Арсеній Яценюк, як ініціатор цих змін, виступив з пропозицією конституційних новацій, які дозволять нарешті чітко розподілити повноваження центральних органів влади та підвищити ефективність державного управління в Україні. Звертаюся до всіх демократичних сил у парламенті. Долучайтеся до конкретної дискусії про конституційні зміни. Ми виступаємо за прозорий процес обговорення. Народний фронт пропонує не лише внести в Конституцію євроатлантичну ясність, а й запровадити реальну систему стримувань і противаг у владі. Фракція «Народний фронт» ініціювала збір 150 підписів народних депутатів для внесення змін в Конституції. Члени нашої фракції вже підписалися у цих підписних листах. Ми закликаємо всіх народних депутатів, долучайтеся до цієї ініціативи і починаємо публічний, прозорий обговорення змін чинної Конституції.